Повідомлення про мінування дошкільного навчального закладу номер 118, що на вулиці Біла, надійшло о 12:20. 94 дитини та 34 дорослих евакуювали до загальноосвітньої школи номер 6, говорить завідувачка дитячого садочка номер 118 Ірина Абікулова. На місці була МЧС, служба і поліція разом з ними. І з ними ж приїхала швидка. Станом на 13:38 в школі лишилося 3 дитини. Інших забрали батьки, говорить вихователька-методистка дитячого садочка номер 118 Олена Молчанова. На протязі години ми зателефонували, і батьки оперативно забирали дітей додому. Зараз залишилось 3 дітей, але це діти співробітників, і наші матусі вже зателефонували, і батьки зараз приїдуть, татусі, і заберуть дітей. О 13:41 на місце приїхали кінологи та поліція. У дитячому садочку номер 50 про повторне замінування повідомили о 12:08. 26 дітей евакуювали до школи номер 28. Станом на 13:30 дітей батьки забрали. До приїзду кінологів на місці чергують швидка і рятувальники, говорить завідувачка садочка Тетяна Янковська. Швидко оповіщення спрацювали, дітей вивели, зразу евакуювали. В чому вони були? Водичку взяли, списки. У дошкільному навчальному закладі номер 50 числиться 250 дітей. Влітку ходить 115-130 дітей. Вчора до садочка приходило 109 дітей, сьогодні батьки привели 41 дитину. Завідувачка садочка Тетяна Янковська говорить, у зв'язку з мінуванням батьки бояться. Потім батьки забирали, і вже ось на цей момент їх було, коли ми евакуювали, було 26. Кінологи приїхали о 14:48. Прибули кінологи і собачка. Пішли в приміщення. Замінували і дошкільний навчальний заклад номер 67. Цей садочок через аварійний стан закритий із 18 грудня 2018 року. 7 дорослих – це персонал закладу – евакуювали за межі території садка. Станом на 15:14 ще чекали приїзду кінологів. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, новини ЮА Миколаїв.